Всім привіт! Мене звати Аня. Я намагаюсь читати, намагаюсь знімати відео. І перше, і друге дається складно, але потихеньку, все-таки намагаюся. І, власне кажучи, я думала про якийсь регулярний графік, але я кожного ранку обіцяю собі, що от я зараз там прокинусь і вип'ю чашечку кави. І от там почну робити якісь осмислені ролики, писати сценарії, чи дай би щось з традиційно звичайного свого, скажімо так, графіку, але ні. Я натрапляю на якісь фотографії з Бучі чи на повідомлення знайомих і все. І далі по повністю день йде по нулям, я абсолютно не можу сконцентруватися. А, до речі, про ролики і осмислені графіки. Справа тому, що в мене є традиція кожну 1000 підписників, власне кажучи, знімати відео з питаннями і відповідями. Я навіть в своїх соцмережах оголосила це. 80% питань, просто реально 80% питань було про вагітність, війну і вагітність, книги, війну і вагітність. Я думаю, або я таки зберусь докупи і зніму якийсь окремий ролик на цю тему, так? Або, можливо, навіть стрім на цю тему проведу. Якщо коротко, так, якщо якось охарактеризувати, то це, ну, я, хто там часом не знає, я не дуже сильно афішую це в Ютубі, більше в Інстаграмі, до речі, на останніх тижнях вагітності. І скажу вам чесно, такий вітер страшний, скажу вам чесно, що це плюс і мінус одночасно. Плюс, тому що я дуже легко перемикаюсь, правда. Я провела нещодавно декілька днів абсолютно поза повісткою новинною, поза будь-яких там справ, поза війною, скажімо так, тому що я там займалась покупкою якихось речей дитячих, організацією цих штук і так далі, і тому подібне. От тому, да, це плюс. Дуже легко вимкнутись, тобто я можу там побачити щось, прочитати, потім повернути фокус на якийсь там, я не знаю, дитячий бодік і згадати, що мені там треба щось зробити, щось подивитися і так далі, і тому подібне. Тому, власне, ну, прекрасно. Я сміюся, що цей вагітний мозок, він таке жилеєчко в голові, воно якось так трошки, знаєте, змягчає. А з іншої сторони, я розумію, що я свідомо з моменту, коли російські війська покинули Київську область, не сиджу в соціальних мережах at all, в прямому сенсі цього слова, я просто не можу. Я заходжу в Інстаграм, і там фотографії, відео, там Буча, Ірпінь, інші міста, це неможливо. Я заходжу в Фейсбук, там те саме, дуже багато сторітелінгу, дуже багато історій реальних про те, що відбувалось і так далі, і тому подібне. І це дуже складно. Я, взагалі, як на мене, якщо є можливість проживати і пропускати і усвідомлювати, що насправді москальня робить з цивільним населенням, що взагалі вона... От чесно, я коли слухаю перехвати розмов, я коли читаю ці пости, коли я... я ж не можу вимкнутися, ви розумієте. Мені страшно від того, вони ж недалеко. Ну, тобто вони завжди були недалеко. Такі странні і кончені люди завжди були недалеко. Я просто намагаюся уявити, що думає пересічна жінка, який дзвонить чоловік і розповідає про те, що там ребята когось зґвалтували, а він там вкрав міксер. Я думаю, от що в неї в голові? Що в них в голові, окей, добре, там стадний інстинкт, ну, мільйон всього там, війна, справа ніколи не красива, що в неї в голові. Тому, відповідно, кожного разу, коли я бачу такі штуки, так, я не можу не рефлексувати, і це цілком адекватна історія, я намагаюся не слухати, не дивитись, не бачити, не тому, що я не хочу знати, чи не хочу усвідомлювати, чи не хочу давати цьому якусь історичну оцінку, а тому що я хочу себе на даному етапі поберегти від зайвих негативних емоцій, бо я, чесно, не знаю. Я впевнена, що це зовсім не те, що варто бачити і спостерігати на останніх місяцях вагітності. Більш того, я вам скажу,
пам'ятаю, в мене дуже багато знайомих. Ну як? У мене з близького точно небагато людей, у яких є діти. Я для себе такий першопроходець. Але серед далекого оточення доволі багато. І я часто натикалася на думку про те, що там, наприклад, з вагітністю там люди не дивились якісь фільми чи серіали. До прикладу, я коли дивилася «Гру в кальмара» на перший триместр у мене був. І тоді я ще задумувалась, ну тобто там багато вбивств. Ну, тобто, чи це окей таке дивитись, так? І дуже багато моїх знайомих вагітних свідомо не дивились там трилери, не читали трилери і так далі, і тому подібне. І я усвідомлюю, що я в тій позиції, коли ні «Гра в кальмара», ні жоден трилер, ні жоден якийсь, ну, жодна книжка, нічого мене так не вразить, ніж реальні історії того, що москальня робить тут в Україні. І вимкнутися від цього неможливо, бо, ну, знову ж таки, хоч я і намагаюся, ну, в силу того, аби якось тримати себе психічно рівновазі, цього не вдається. І, ну, це реальність, в якій я живу. Там, де з'являється Аня, неодмінно мусить бути хоча б якась імпровізована, але книжкова поличка. Всякі мені вишивальні штуки. Чесно, вишивається зараз більше, ніж читається. Ну, але книжок я не могла з собою не привезти. Ось так. Поки я тут чекаю, на швидкоруч розповім вам, що я зараз читаю. Я нарешті відірвалась від «Гаррі Поттера». Нарешті можу читати щось інше. Це прорив. І прямо зараз, ну, поки не почала запостити вам відео, почала читати книжку Дмитра Кулеби «Війна за реальність». Це наш міністр закордонних справ. Зараз дуже активно працює на дипломатичному фронті. І дуже класна в нього книжка. Вона розповідає про... можна це називати також і не тільки війну за реальність, але й війну за правду. Тобто, умовно кажучи, як... працювати з інформацією. Мені дуже подобається сам посил. Книжка написана аж у 2019 році. Я не знаю, чесно кажучи, як її пропустила, бо це видавництво «Книголав». А я начебто завжди слідковую їхні новинки, але щось пішло не так, очевидь. Напевно, у 2019-му це була не моя тема, чи що, ну, не знаю, складно мені сказати. І зараз «Книголав» її у себе на сайті електронку продає за гривню. Я, чесно кажучи, паперову б купила, але, по-перше, я не впевнена, чи вона ще десь є, бо мені здається, що, ну, всі побігли, коли побачили, що це Дмитро Кулеба. От, і я трошки далеко від книгарні, тому, да, поки тішуся електронкою, але електронка дуже класна. Я недалеко прочитала, як не буду просовуватися, я вам обов'язково розкажу, але станом на зараз прям любов. Я вам залишу посилання на «Книголав», де її можна купити за гривню, дуже символічно. От, плюс Дмитро Кулеба, мені здається, що зараз один з тих, хто на слуху, і один з активних вояк на дипломатичному фронті. Ну і плюс книжка на часі, тому що коли я читаю російські фейки, і я думаю про те, що камон, як люди можуть на це вестись, а виявляється, можуть. Тому, власне кажучи, ця книжка мені допоможе трошки більше зрозуміти, як, власне, працює цей інформаційний простір, як воювати і, власне, перемагати в інформаційній війні. Все, прийшов Дмитро, тому до зустрічі за секунду. Я вам скажу чесно, знімати зараз влоги дуже така ненадійна справа, тому що попереднє відео я записала декілька днів тому. Думала, ну так, щоб не опускати один малесенький фрагментик, назбираю трошки більше і розумію, що мої бідкання щодо того, як виглядає Буча і Київська область, це абсолютно ніщо в порівнянні з вчорашньою історією з Краматорськом. І я розумію, що чим далі в ліс, тим все більше і більше буде траплятися саме таких історій. Я все ще намагаюся дивитися мінімум там тільки офіційні якісь джерела. І, чесно кажучи, коли я заходжу на Фейсбук чи в інші соціальні мережі, я зараз хочу говорити не про те, про що я говорила там на початку ролика, зовсім про інше, а мені трохи складно від кількості сторітелінгу, який не має під собою жодного підґрунтя. Тобто, до прикладу, скрін чогось, не перепост, а скрін. Або нещодавно, от вчора регулівно розбирала цей факт, він у мене, в принципі, викликав питання, тому що у мене весь вся Фейсбук-стрічка була саме в цій картинці, не було, що вигляд цієї, тут, вигляд цієї картинки. І я усвідомлювала, що щось мені тут
Ну, я не можу знайти перше джерело. Окей, я його не дуже сильно шукала, тому що, повторюсь, я не надто копирсаюсь в цих історіях, аби зайвий раз себе не накручувати і не стресувати в силу вагітності, так, аби зайвий раз не нагнітати негативних емоцій. Але ну, я розумію, що мені щось дивує мене щось в цій фотографії, і от на тобі це фейк абсолютно реальний. Тому, друзі, чесно, закликаю до того, що раніше закликала Рагуліна. Або робіть перепости, щоб було зрозуміло, де перше джерело, якщо воно реально достовірне, точне, і це не фейк, і ви в цьому впевнені. Або уникайте поширення такої інформації. Я розумію, що вона торкає, я розумію, що вона покликана зайвий раз нам не забувати, з якими орками ми воюємо, так? Але тим не менш. Або знову ж таки, якщо щось вас зачепило і ви хочете це поширити, намагайтесь знайти перше джерело, тому що. На жаль, коли ми плодимо фейки, ми мало чим відрізняємось від фейкостану, або гращі, або не знаю, називайте її як хочете. От, тому що деколи я заходжу до них, я просто вмираю від того, як вони умудряються просто робити фейки з нічого. Тому давайте не будемо як вони, давайте трошки фільтрувати інфо. От, а я, чесно кажучи, навіть не знаю, що робити з логами. З однієї сторони, мені хочеться час від часу, так як я вже говорила, повертатись трошки більш-менш схожий до знайомого мені режиму, так, до власне знімання відео. Я навіть вже потихеньку думаю над тим, з якими регулярними роликами я б уже могла виходити. От нещодавно мені в голову прийшла ідея підбірки книжок, які я читала в різний час про військові злочини, до прикладу, там Славенка Дракулічини, бо мухи не скривдили. Дуже класна праця. Ніби мене немає зараз просто на фоні хвилі усіх цих історій про зґвалтування. Чесно, я пам'ятаю, я вам залишу послання на свій відеоогляд цієї книги. І знаєте, що мене зараз, ну як? Що мені боляче переживати. Я у тому огляді заакцентувала увагу на те, що мова йде про 92-й рік. Там такий, знаєте, щоденник, по суті, репортаж-щоденник дівчини, яку активно, жорстоко, нелюдяно гвалтували, яка в кінцевому рахунку виявилась вагітною від, власне, окупанта. І я пам'ятаю весь цей огляд, я дивувалась, бо це 92-й рік, це 30 років тому, це майже вчора. І я пам'ятаю, мене це настільки шокувало, а зараз, сьогодні, я розумію, що камон, це відбувається сьогодні, і від цього ще страшніше. Так само «Світлий шлях», книжка дуже класна. От вона мене теж, я її в січні читала до премії Круг. Вона мене теж шокувала тим, що камон, це відбувається там вчора, сьогодні, в Донецьку. Тепер я розумію, що цей руський мір прийшов і він відбувається бляха всюди. Ці жахливі катування людей. Це жесть просто. Тому я не знаю, наскільки це доречно, тобто наскільки у вас. Буде бажання так читати схожі випадки. Але я думаю про те, що є логіка, можливо, якось їх об'єднати в один якийсь ролик, так, аби можливо потім проаналізувати. Можливо, бо я особисто мені теж в голову там приходить декілька книжечок, які я не читала на тему військових злочинів. Але я би хотіла. Але я розумію, що я особисто трошки відкладу цю історію, бо знову ж таки. Бляха, це насправді так складно, тому що з однієї сторони хочеться проживати і усвідомлювати, і рефлексувати, а з іншої сторони, А з іншої сторони я в профіль да. виглядаю. А з іншої сторони я усвідомлюю, що, мабуть, це для мене конкретно зараз не на часі, тому це такий доволі дивний емоційний клубок. Не знаю, не знаю. От, тому я на цьому буду закінчувати.
все ще в роздумах, що мені робити. Піти, та ні, я серйозно вже закінчу. Я все ще в роздумах, що мені робити з влогами, чи якось їх компонувати. Тому що вчорашня інформація сьогодні вже може бути абсолютно не актуальна. Чи як, загалом, не знаю. От, але все ще щось вам подкастеньку буду знімати. У мене наразі все. Сподіваюсь, вас моє відео трошки відволікло. Розкажіть, що читаєте, що відволікає вас. Ну і до зустрічі, я не знаю коли, але сподіваюся зовсім-зовсім скоро.